Тож вітаю всіх, хто щойно приєднався до нас. В ефірі «Файного ранку новини». Сьогодні о 12-й годині ховатимуть капітана тернопільського катера. Капітан «Парій» Тараса Парія помер. Він вчора у віці 82 років. Про це повідомив заступник директора «Тернопільелектротрансу» Володимир Зелінський. Зазначив, Тарас «Парій» з 2009 року фінансував і займався відновленням недіючого катера «Теплохід ПТ-50» 1963 року випуску. Тому транспорт і назвали на його честь. Катер знаходиться на балансі комунального підприємства «Тернопільелектротранс», повідомив Володимир Зелінський. Сьогодні у Тернополі розпочнеться 13-й міжнародний джазовий фестиваль «Джаз-Без», який триватиме до 9 грудня. Про це нам повідомила менеджер тернопільського джаз-безу Марія Юрчак. За її словами, у заході візьмуть участь 6 гуртів з різних країн світу. Початок концерту сьогодні о 19-й годині у Тернопільському драматичному театрі імені Тараса Шевченка. Цього року до нас приїжджають все виключно зарубіжні виконавці. Вперше в Україні, вперше в Тернополі. І це унікальний шанс їх почути, цих легенд джазу для тернополян, бо інакше їх треба десь ловити по світу. Виконавці, які приїжджають до нас, два колективи з Америки, колектив з Німеччини, який дуже цікаво виконує українську етнічно джазову таку музику, колектив з Норвегії, колектив з Італії, колектив з Угорщини за участі також польських музикантів. Фестиваль відбувається в Тернополі вже у 13-й раз. Впевнена, що це буде щасливий рік для джаз-безу, бо такого сильного складу в нас, мабуть, ще не було. Перший день фестивалю, і в нас вийдуть на сцену колективи з двох таких протилежних за темпераментом країн. Це буде квартет Антоніо Флінте з Італії та тріо Йонаса Кембіена з Норвегії. Цьогоріч міжнародний фестиваль «Джаз-Без» відбуватиметься одночасно в 11 містах України, а також у Польщі. Загалом участь у ньому візьмуть 14 музичних гуртів з різних країн світу. І далі про спорт. У Тернопільській дитячо-юнацькій спортивній школі номер 2 о 9-й годині розпочнеться фінал змагань 2-го відкритого міського чемпіонату з плавання пам'яті воїна АТО Юрія Горайського. Участь у них беруть 9 команд, а це 200 спортсменів з Івано-Франківська, Хмельницького, Нетішина, Рівного, Одеси, Чернівців і 2 команди з Тернополя, повідомив директор цієї школи Андрій Рибак. За його словами, спортсмени змагаються на дистанціях 50 і 200 метрів у 2 вікових групах. Молодша 2005 і 2009 років народження і старша група – спортсмени 2002-2004 років народження. Зазначив військовослужбовець Юрій Горайський, у пам'ять про якого проводять ці змагання, родом із села Біла Тернопільського району, допомагав військовому зоні АТО як волонтер. З травня до вересня 2015 року служив добровольцем на передовій під Маріуполем. Загинув 4 березня 2016 року під містом Докучаївськ Донецької області під час розвідки на маріупольському напрямку. Похований 7 березня на міському кладовищі у Збаржі. Посмертно бійця нагородили званням «Почесний громадянин міста Тернополя» та орденом Богдана Хмельницького 3-го ступеня, повідомив співорганізатор змагань Роман Павлишин. І на завершення прогноз погоди. Сьогодні на Тернопільщині буде хмарно, впродовж дня можливі опади у вигляді снігу. Вітер південний 3-5 метрів за секунду, температура повітря вранці від 9 до мінус 6 градусів і ближче до обідньої пори позначки термометрів дещо підвищаться і сягатимуть 4-2 градусів морозу, повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Озимків. І на цьому у мене все. Наступний випуск новин дивіться о 8-й годині. Побачимось.